Ну і з нами в студії Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж». Володимире, вітаємо. Слава Україні. Героям слава, добрий ранок. Добрий. Раді вас бачити тут. Це рідкість, коли, так, ми вже трошечки поговорили перед ефіром, рідкість, насправді, коли можна побачити військового у нашому ефірі наживо, тому що в основному це прямі включення. Ви виконуєте свої бойові завдання, і вам безпосередньо ми хочемо подякувати перед нашою розмовою. Давайте зараз трошечки про Бахмутський напрямок. Ви саме звідти можете розповісти безпосередньо вашими очима, що там відбувається. Власне, наша бригада і наші побратими продовжують уже там більше двох, ну, приблизно менше двох років виконувати задачі. Це був схід з самого початку виконання задачі підрозділами і бригадою. Це Рубіжне, Сєвєродонецьк, інші напрямки, Бахмутський напрямок вже більше року, де підрозділи в тому чи іншій точці. Я не хочу розголошувати з міркувань безпеки, але загалом Бахмутський напрямок увібрав в себе дуже багато великих населених пунктів, фактично ледве не від Авдіївки, Майорська до фактично там Солідар, Сіверськ, майже до Лисичанського. От, власне, ця ділянка – це той театр військових дій, де відбуваються бої зіткнення, і будь-які події, які трапляються от на цій ділянці, вони прямо чи опосередковано впливають на тактичну і, можливо, і стратегічну ситуацію навколо самого Бахмуту і навколо загалом сходу нашої держави. Та активність ворога – це, по-перше, яка є, це спроби ворога перехопити ініціативу, яку вони втратили, починаючи там з кінця весни, з кінця літа, коли наші побратими з штурмових бригад Збройних сил України, в тому числі наші побратими по нашій бригаді, 4-й бригаді і Національній гвардії, виконували задачі і досягли певних успіхів, тактичних успіхів, але цей успіх означає про те, що українська армія неодноразово доводить, що вона може перемагати не тільки в оборонних боях, в оборонних сутичках, відбиваючи атаки ворога, а навпаки, звільняючи українські території. І ворог не може з цим змиритися, що вони понесли втрати навіть при оборонних боях в рази більше, ніж сили оборони України. І таким чином те, що ми зараз бачимо надзвичайно складну ситуацію, яка там щодня це пекло, щодня пекло з двох причин. По-перше, ворог, як і в минулому році, використовує місні штурми, використовує велику кількість боєприпасів, велику кількість живої сили, велику кількість бронетехніки, так і вони, в принципі, намагаються використати якось не отримати перевагу у зв'язку з поганою погодою. Очевидно, що в перервах між боєзіткненнями війна – це побут, це налагодження побуту, це логістика. І ми прекрасно розуміємо, що до своїх новомобілізованих і, в принципі, мобілізованих цих ваньок ворог ставиться як до гарматного м'яса, тобто їх не цінує, не взагалі не вважає за людей, просто дає накази. Якщо хтось не виконує накази, їх, як було неодноразово допитані полонені, їх просто обнуляють за будь-яку слабкість або будь-яке невиконання наказу, в тому числі, коли це не людські погодні умови. Якщо ми говоримо про засоби, якими ворог намагається бити і відтісняти сили оборони України, розкажіть, це здебільшого дрони, це здебільшого танки, здебільшого піхотні, ось ці так звані м'ясні штурми, чи зараз такий час, коли вони об'єднують всі зусилля, аби перед, так би мовити, псевдовиборами в Російській Федерації довести і принести якесь досягнення своєму царю? Складно уявити, яке досягнення вони можуть собі в якісь бали зарахувати, якісь принести, там, не знаю, покласти в коробочку, чи як там виборчий якийсь результат передвиборчий, тому що шансів на успіх у ворога доволі, ну, доволі мінімальні. Враховуючи про те, скільки атак ворога щодня відбуваються, це щодня втрати ворога, і розуміючи, що вони використовують, в першу чергу хотів би закликати, не можна недооцінювати ворога, адже він у нього, він намагається, знову ж таки, використовувати кількісну перевагу в усьому, що у нього є. І дійсно, ви правильно зазначили, вони використовують все, що у них є в наявності в цей момент. І певним чином є така аналогія, нагадує оцей радянський план там, на п'ятирічку чи щось виконати, перевиконати. Випустити певну кількість снарядів, викинути певну кількість набоїв там, чи артилерійських боєприпасів, то
тощо, тощо. І доволі часто вони просто накривають площинами, про ніякий прицільний вогонь не доводиться говорити. Навіть те, що вони, на жаль, використовують активно дрони камікадзе, ланцети, FPV-дрони, нічні ударні дрони. Про це треба так само говорити, що вони активно намагаються нас перевершити і в царині технологій, але, на щастя для нас, для Сил оборони, у них це відбувається поки не системно і поки воно не становить значної загрози. Але загроза є, і наша задача – берегти кожне життя кожного українця, кожного українського героя-солдата і шукати протидії, навпаки, бути сильнішими за ворога. Володимире, якщо порівнювати саме артилерію, нашу і ворожу, враховуючи те, що наші артилерійські війська поповнилися зразками західного озброєння, так, то що є у росіян, що вони зараз можуть протиставити, окрім виконання свого плану? Зрозуміло, що цей план, скоріш за все, не збігається із тими цифрами, які є на папері, тому що росіяни, як завжди, обирають шлях крадівництва. Можемо про це, напевно, говорити, тому що це починається зверху. Це ми бачили неодноразово. Що, давайте от, власне, з порівняння, та що зараз відбувається саме в протистоянні артилеристів? Ну, по-перше, я хотів би сказати, що не втомлююсь повторювати про відповідальність нас як артилерії, адже під артилерії, активність артилерії, влучність, вправність артилерії – це завжди прикриття наших штурмовиків, наших героїв, наших піхотинців, які так само з автоматами, з кулеметами, гранатометами, іншими озброєнням тримають певну ділянку фронту, певну глибину фронту. У мінометників це трошки більша глибина, у артилеристів, які користуються гарматами, скажімо так, це ще більше там глибина фронту і ураження ворожої цілі, адже це, ну, звичайні тактико-технічні характеристики будь-якої зброї, наскільки ця зброя може стріляти, відповідно, наскільки влучно може стріляти. Так сталося, що вся доктрина, військова доктрина, вона на основі минулих воєн готується до майбутніх воєн. І єдине, з чим може окупант порівнювати такі фронтові використання, на основі чого вони можуть вчитися, це на основі тих боїв, які були, давайте відверто казати, під час Другої світової війни. Крайні бої, такі великі, які зараз відбуваються, на жаль, на території України, коли фронт, там, активний фронт 1000 або більше кілометрів, а, в принципі, лінія розмежування 2000 або, там, ну, близько 2000 кілометрів, це може говорити про такі от фронти, як був фашистський комуністичний фронт, радянський фронт, і, відповідно, це має наслідки застосування кількості, як людського, як людей, як солдатів, техніки, так і артилерії, боєприпасів. І вся школа використання артилерії у ворога побудована от на тому досвіді, який вони отримали під час Другої світової війни, коли вони намагалися рівняти міста, коли великою кількістю боєприпасів, ті самі «Катюші», великою кількістю боєприпасів просто наступати. І, в принципі, на жаль, українська школа артилерії, незалежна української армії, теж базувалась на цих підручниках, коли там, наприклад, ціль – називається неточна ціль. Ну, тобто, так, щоб глядачі розуміли, це там якісь GPS, ну, координати, коли ставиш на Google Map, як доїхати там, чи там добратися до якоїсь точки. То в артилерії там називали квадрат по улітки, тобто кілометр на кілометр, розділений на 9 частин, 300, ну, 300 на 300 метрів. Але це завдяки достатньо аеророзвідці це масштабування зменшується. Звісно. І зараз, чому ми говоримо про війну технологій, в першу чергу, тому що будь-який БПЛА, там, той самий Мавік, той самий там Лелека, і я не хочу там казати, там, зразки, які там активніше використовуються, менш це, активніше. Це, що страшить так окупантів. Так. Але ми бачимо зараз чітку ціль, і ми намагаємося, розуміючи, що у нас боєприпасів набагато менше. Ми намагаємося так, щоб кожен постріл, там один, перший, другий, третій, четвертий, летів в ціль або поруч з цілі і вражав ціль. Ворог же використовував, в принципі, старі методички. Вони вже стали трошечки розумнішими. Вони не виставляють батареями свої гармати, тобто по три, по чотири, по шість там міномети. Як було це на початку війни, коли там під Ізюмом на початку війни вони виставляли цілі дивізіони по 18 гармат
тримати в ряд, і відповідно вони уражалися, накривалися, тому що навіть на початку повномасштабного вторгнення були лелеки, які знаходили цілі. Але все одно ота методичка ворога залишилась, і вони накривають квадратами, площинами. Тобто казати про якусь велику точність артилерії окупантів не доводиться. Вони намагаються це компенсувати перевагою в масовості. І знову ж таки, суттєва відмінність артилерії сил оборони в тому, що максимально ефективно використовувати кожен боєприпас, щоб це не запускати салют в сторону ворога, вибачте на слові, там десь, щоб щось налякати психологічно, а один постріл, один там або більше вбитих окупантів. Зрозуміло. Пане Володимире, ми вдячні вам за те, що сьогодні безпосередньо прийшли до нашої студії. Будемо чекати і наступних ваших відпусток і запрошувати до нас на ефір, зокрема, дякуємо. І безпосередньо з Бахмутського напрямку. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж». Дякуємо.